новітній ракетний комплекс для війська. Збройні сили України взяли на озброєння «Вільку». Поки що жодних доказів. Обставини смерті Джемаля Хашогджі обіцяв прилюднити президент Туреччини. Один із найкращих українські ветерани здобули перше золото на іграх нескорених. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Троє українських бійців поранені минулої доби на Донбасі. Російські окупанти 19 разів відкривали вогонь по позиціях армійців. Опорні пункти поблизу Водяного, Кримського і Широкиного бойовики атакували з потужних мінометів. З гранатометів та стрілецької зброї цілили в захисників Пісків, Мар'янки та Павлополя. А по оборонцях Щастя цілив снайпер. За даними розвідки, протягом доби 8 окупантів знищено та ще 2 поранено. Поки наші військові обороняють свої рубежі на землі, у повітрі триває інша війна. Волонтери за допомогою безпілотників розкидають листівки над позиціями ворогів і пропонують їм здаватися. Докладніше, Руслан Смещук. Вставляємо батарейку в серце самоліта. Без неї нікуди. Це волонтери фонду «Сестри перемоги». Вони проводять аеророзвідку для українських військових. Партні завдання особливе. Прямо на позиціях бойовиків буде поширено інформацію, як можна для них особисто припинити війну. Кидати листовки. Програма СБУ, тебе чекають вдома. Може щось одумається. Та пойме, що він воює проти собственної країни. Чим там їм мозги задурманили, непонятно. Але треба ж розуміти, що Україна єдина. Програма «Тебе чекають вдома» – це можливість повернутися до мирного життя для тих українських громадян, котрі стали на бік бойовиків, але зрозуміли, що схибили. Вони навіть могли брати участь у бойових діях. Головне – не скоювати воєнних злочинів. За таких умов бойовик може звернутися до СБУ, добровільно здатися та співпрацювати зі слідством. Тоді суд звільняє його від в'язниці. Таким чином до нормального мирного життя повернулося вже декілька сотень бойовиків. Волонтери заряджають листівки у спеціальний бокс безпілотника. Листівки знаходили в районі Спартака, навіть показували по їхньому телебаченню. І по всьому фронту, і вроді би вже навіть були випадки добровільної здачі окупантів. Останні предстартові перевірки. І безпілотник здіймається в небо. Проте на висоті близько 100 метрів виникають проблеми. Російські станції радіоелектронної боротьби, яких на Донбасі зараз дуже багато, намагаються зламати захист дрона. Займаємо нужний ешелон. Опа, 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 подавлення РЕП. Зовсім глушать капець. Буває, не трогають, а буває часто глушать. Погано, коли в самому початку. Проте аеророзвідка має свої секрети і технології. Безпілотник все-таки виконує місію. Можливо, для когось із бойовиків це стане шансом на мирне життя. Руслан Смещук, Вадим Равун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Збройні сили України взяли на озброєння «Вільху». Цей ракетний комплекс планують запустити у серійне виробництво найближчим часом. Він уже пройшов випробування. Новітню зброю розробляли фахівці конструкторського бюро «Луч». Там прогнозують, що українська армія отримає «Вільху» всередині наступного року. Це зміцнить обороноздатність нашої країни на Сході. Перші золоті медалі на іграх нескорених у Сіднеї здобули українці. Ветерани АТО Олександр Білобоков та Сергій Ільчицький показали найкращий результат у веслуванні на тренажерах. А напередодні бронзу українській збірній приніс Денис Фіщук. Він здолав дистанцію в індивідуальній велогонці за 2 хвилини 30 секунд і вийшов на третє місце. Срібло взяли господарі змагань австралійці, першість вибрала Англія. Invictic Games – міжнародні спортивні змагання в паралімпійському стилі. Участь у них беруть колишні військові, які зазнали травм під час служби. Заснував ігри британський принц Гаррі. Цьогоріч до змагань залучені збірні 18 країн світу. 7 золотих, 8 срібних та 8 бронзових. Саме таку кількість медалей здобули українські спортсмени на юнацьких Олімпійських іграх в Аргентині. Медалі найвищого гатунку хлопці та дівчата здобули у фехтуванні, спортивній гімнастиці, академічному веслуванні та легкій атлетиці.
За неофіційним командним заліком, цьогоріч наша команда увійшла до десятки найуспішніших збірних серед 206 країн-учасниць. Сьогодні вранці 55 юнаків, атлетів, чемпіонів уже повернулися із Буенос-Айреса до Києва. Про враження та плани розповіли нашим журналістам. Це не тільки моя медаль, це медаль всіх, хто доклав зусилля до того, щоб я потрапила на цю олімпіаду. Це медаль мого тренера, моїх батьків, всієї України. У мене є мрія про доросле олімпійське золото і не одне, так. Але зараз треба налаштовуватись більше на роботу, ніж на медалі. Дуже серйозні змагання були для мене і для моєї всієї команди. Складно було морально, тому що треба було налаштувати себе. Я дуже радий, що заборов хоча б третє місце. Далі буду боротися, щоб стати першим. Турнір на вшанування полеглих воїнів. У Бершацькій школі номер 3 на Вінниччині відбулися змагання з баскетболу. Сюди прибули юнацькі команди з різних міст України. Захід присвятили випускникам навчального закладу, які загинули в зоні бойових дій на Донбасі. Ольга Клюєва, докладніше. Покладання квітів і хвилина мовчання. Так незвично починається в школі спортивне свято. Двоє колишніх випускників віддали своє життя за Україну. Саме на їхню честь і вирішили влаштувати ці змагання. Ці хлопці віддали життя за нас, за нашу незалежність, за нашу свободу. І тому ми, щоб було приклад для нашого покоління молодого. Про те, що 19-річний В'ячеслав Дремлюх пішов на фронт, батьки й гадки не мали. Хлопець до останнього приховував, що опинився у самому пеклі – Іловайському котлі. Він говорив з мамою, що рвалися міни і все. Він каже, дуже не а що ти біжиш? А ми на полюванні, це моя очі стріляти. Ще один випускник Бершацької школи Юрій Коваленко, полковник, спецпризначенець, за свій героїзм посмертно отримав звання Героя України. Спортсмени віддають шану загиблим у шкільному музеї. Знайти плату, яку можна віддати батькам за те, що вони виховали ось таких синів патріотів. А ініціатором турніру став звичайний учитель фізкультури, який близько знав героїв. Один з них був його товаришем, інший – учнем. Обидва любили спорт. Він сказав, що дуже ситуація загострюється, але, Віталій Михайлович, я зроблю все, щоб щось в нас помінялося в нашій країні. І він був героїчним, був відважним таким, що був готовий до цього. Свідомо до цього ставився. Змагання видалися доволі емоційними та видовищними. Молоді спортсмени вже навчилися і яскраво перемагати, і гідно програвати. Вони добре розуміють, для чого в сучасному світі потрібен спорт. На спорт укріпляє мій дух. Мені треба займатися спортом, щоб, якщо потрібно, захищати Україну. Ольга Клюєва, Сергій Коваль, новини, телеканал Інтер, Вінницька область. На 6-му військовому арсеналі поблизу Ічні припинилися вибухи. На сьогоднішній ранок жодного випадку детонації боєприпасів не зафіксовано. Про це повідомили у поліції. Пожежно-рятувальні підрозділи і далі очищають навколишню територію. За останні дні сапери вилучили понад 1500 вибухонебезпечних предметів. Нагадаю, снаряди на 6-му арсеналі Міноборони у Чернігівській області почали підриватися в ніч проти 9 жовтня. З 16-кілометрової зони навколо евакуювали понад 12 тисяч місцевих жителів. Ніхто не постраждав. Правоохоронці пропускають, причина детонації боєприпасів – диверсія. Справжня епопея з ремонтом мостів на Прикарпатті. Десятки переправ руйнуються просто на очах. Деякі вже обвалилися. Решта можуть упасти будь-якої миті. Серед перших у списку автомобільний міст у селі Буковець. Чому чиновники не квапляться з ремонтом? Розкажуть наші кореспонденти. Дорога через Буковецький перевал з'єднує два гірські райони Прикарпаття – Косівський та Верховинський. І ще недавно тут було бездоріжжя. Нині полотно нарешті відремонтували. А от аварійний міст навіть не чіпали. Їхаю до цієї фури великі, оці лісовази, які усі, які возять. Ну, то дерево возять, ліс, то всі, які що возять, і то дуже там гриме. Ліс побудований 60 років вже. Сьогодні міст нагадує справжню руїну – самі вибоїни та тріщини. Нещодавно переправа частково обвалилась. Косівчанка Галина Бонарук востаннє була тут кілька місяців тому, відвідувала маму. Від побаченого нині жінка жахнулась. За 2 місяці, та якби тут було, вже знаєте, якийсь землетрус. Ну, це і ями не було, відколи я була тут. Я за 2 місяці приїду, моста не буде. А якщо моста не буде, то життя не буде.
Опинитися в провалі бояться й водії, та їхати мусять. Та трошки боїмося, але що робити? Ну, інакшої дороги нема. Тільки треба судати, мусимо їхати судати. Велика тріщина, через яку видніється проваля. І неозброєним оком помітно, що міже повільно сповзає донизу. Все, що зробили дорожники, це огородили аварійну ділянку бетонними блоками і ось цією ледь помітною стрічкою. Ледь не влетів бетонний обмежувач водій Іван. На щастя, їхав не швидко. Я помаленьку їхав, де не шикую. Як на скорості, то би певно влетів. Відповідальна за цей міст обласна служба автодоріг. Коли збираються почати тут ремонт і чому аварійна ділянка досі без попереджувальних знаків, дізнатися в дорожників нам не вдалося. Спочатку призначили зустріч, а потім просто відключили телефон. Набраний номер не обслуговується. This number is not in service. Більше пощастило колегам-журналістам. Дорожників вони впіймали, але довідатися змогли небагато. Ви от хтось перевіряти міст? Так, обстеження мостів проводять двічі на рік, проводять навесні, є акти обстеження тепер у вересні. На питання були по мосту? Ви знаєте, про які місця говорять? Якщо точно, скажіть мені, я була там на поремонтованому мосту? Я добре не знаю. Поки чиновники з'ясовують, про який саме міст йдеться, місцевим жителям залишається лише плекати надію, що переправа до того часу не обвалиться. Жанна Тучак, Зіновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. На Закарпатті прикордонники зі стріляниною затримали двох нелегалів. Підозрюваних чоловіків, які несли у біг державного рубежу спортивні сумки, помітили під час патрулювання. Попросили зупинитися, натомість вони жбурнули на землю пакунки і дриманули навтьоки. Не зупинились навіть після попереджувальних пострілів у повітря. Наздогнали чоловіків уже за 300 метрів від кордону. Порушники були без жодних документів, представились громадянами Індії. У сумках, які хотіли пронести із собою, правоохоронці виявили 1000 пачок цигарок. Українські міста одне за одним розпочинають опалювальний сезон. Мешканці багатоповерхівок наразі в очікуванні, скільки доведеться викласти цьогоріч за увімкнені батареї. Особливо, якщо у квартирі немає лічильника. Нещодавно Кабмін дозволив встановлювати прилади-розподілювачі у старих будинках з вертикальною системою опалення. Чи справді це дасть змогу заощадити і, як кажуть чиновники, дивіться далі. Платити тільки за спожите тепло. Тепер така можливість з'явилася у мешканців старих будинків. Раніше через технічні особливості встановлювати лічильники поквартирно в таких багатоповерхівках було неможливо. Натомість зараз з'явилася альтернатива – так звані прилади-розподілювачі. Закон про комерційний облік перейняв європейську практику. В Європі це називається heat cost allocators, нас це називається прилади-розподілювачі теплової енергії. Це прилади, які кріпляться на опалювальні прилади. На вигляд це схоже на пульт від кондиціонера. Прилад кріпиться на кожну батарею у квартирі. При цьому жодних будівельно-монтажних робіт робити не треба. Він фізично встановлюється на радіатор і закручується з допомогою болта і гайки. Він розуміє, яка температура в приміщенні, яка на самому радіаторі. І зміряє різницю, цю різницю між цими температурами, так називаємий тепловий поток. Єдине, що вимагається, перед тим, як встановити ці прилади розподілювачі, треба на вашу батарею встановити автоматичний регулятор температури. Для чого? Для того, щоб ви могли регулювати своє споживання, для того, щоб ви могли курувати і визначати, яка вам температура комфортніша. Встановити розподілювачі в одній оселі недостатньо. Це мають зробити щонайменше 50% сусідів. Мешканці мають обрати єдину марку виробника і повідомити про це теплопостачальну організацію, яка формує рахунок. Показники зніматиме фірма, яка їх встановлювала. При цьому заходити до квартир ніхто не буде. Все дистанційно. Представимо условно, что в этом доме у нас находится установлена наша система с помощью приборов распределителей. Каждый приборщик передает маленькие радиочастоты на определенной волне информацию по потреблению каждого жителя. С помощью GPRS сигнала, GPRS передачи данных. Ці дані будуть передаватися на наш локальний сервер. Витрати за опалення сходових майданчиків, коридорів і допоміжних приміщень розподілятимуться між мешканцями залежно від площі квартири. Щоправда, встановлення розподілювачів ще не означає автоматичну економію, уточнюють у Мінрегіонбуді. Прилади лише дають можливість бачити, скільки реально споживає сім'я. І залежно від цього регулювати свої витрати. Менше платитимуть ті, хто змінив вікна і утеплив помешкання. Поліна Спасенко, Олексій Шматов, Василь Міновщиков. Новини, телеканал «Інтер».
У Черкасах родина 8-річного Дмитра Бойка бореться за його життя. У червні лікарі виявили у хлопчика гострий лімфобластний тік клітинний лейкоз. І весь цей час дитина перебуває на хіміотерапії. Та тільки нею хворобу не перемогти. Терміново необхідна пересадка кісткового мозку. Ще тиждень тому Дмитрик був веселим і жвавим, а сьогодні ледве розмовляє. За останні два дні у малого стрімко погіршилося самопочуття. В палату до нього лікарі категорично нікого не пускають через сильну вразливість організму. Це все після курсу високодозової хіміотерапії, яку хлопчику провели у Києві, розповідає мама. У Черкасах він зараз на реабілітації, щоб знову вирушити до столиці. Дівчинка, як ти себе почуваєш? Нормально. Я буду переводити, чому мені відтягуємо язик. Біля сина мама Віталіна намагається не видавати розпачу, але за межами палати зривається. Вона досі і не вірить у те, що сталося. Лімфому у її сина виявили цьогоріч, улітку, і ось вже 4 місяці вони не виходять з лікарень. Бабуся цьомала і за вухами лімфоузли нащупала. Каже, ти знаєш, піди здай аналіз крові. І так ми зустрілися з цим аналізом. З цією хворобою. Не знаю, що казати. Взагалі розпочався сім'я, у нас одна дитина їде. У прогнозах медики намагаються бути стриманими. Малий в найвищій групі ризику. Хіміотерапією онкологи намагаються лише стримати прогресування хвороби. Але шанс на життя дитині може дати лише термінова пересадка кісткового мозку. Він готується для трансплантації. Часу нема, ми отримуємо все, що необхідно, дитина повинна отримати і війти у нормальну ремісію. Хороший хлопчик, він старається, він нам допомагає в цьому, так що ми працюємо разом над цим. Таких операцій в Україні поки що не роблять, а за кордоном пересадка кісткового мозку коштує 150 тисяч євро. Щоб зібрати необхідну суму, родина Дмитрика вже продає свою квартиру і автомобіль. Та це грошей ледь вистачить на третину вартості операції. Сергій Ружицький, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Допомогти Дмитрикові подолати смертельну недугу може кожен охочий. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. У Торонто відкрили меморіал жертвам Голодомору. Розташований він неподалік набережної озера Онтаріо. У центрі споруди скульптура українського митця Петра Дроздовського. Гірка пам'ять дитинства. В офіційній церемонії відкриття участь взяли кілька сотень людей. Серед них мер Торонто Джон Торі, міністр закордонних справ Канади Христя Фріланд та перший віце-прем'єр-міністр України Степан Кубів. Італійський лоукостер запускає два нових рейси в Україну. В кінці березня наступного року бюджетна авіакомпанія Ernest Airlines відкриє рейси в Харків з Мілана та Рима. Квитки на нові лоукост напрямки з'являться у продажі вже наступного тижня. Вартість від 45 євро в один кінець з урахуванням перевезення тільки ручної поклажі. Рейси здійснюватимуться тричі на тиждень у четвер, п'ятницю та неділю. Нові літаки серії А320 можуть вмістити 180 пасажирів. Президент Туреччини пообіцяв оприлюднити обставини смерті Джемаля Хашокджі вже завтра, під час зустрічі парламентської групи своєї партії. Вбивством журналіста також стурбовані Німеччина, Франція і Велика Британія. Вони вимагають ретельнішого дослідження. Головний підозрюваний влада Саудівської Аравії свою причетність до справи заперечує. Міністр закордонних справ назвав цей злочин величезною помилкою. І пообіцяв, король Саламан притягне винуватців до відповідальності. Передусім, ми не авторитарна країна, ми монархія. Зі своїми правилами та системою контролю. Вбивці вийшли за межі своїх повноважень. Очевидно, що вони скоїли величезну помилку. Ще більшою помилкою були спроби приховати вбивство. Такі дії неприйнятні в будь-якій країні. Мені шкода, що так трапилось. Нагадаю, журналіст Джемаль Хашокджі зник 2 жовтня після візиту у консульство Саудівської Аравії у Стамбулі. За даними турецьких правоохоронців, там його швидше за все вбили. За однією з версій, влада Саудівської Аравії хотіла повернути кореспондента з Туреччини. Для цього вона направила до консульства 15 агентів з широкими повноваженнями. Ті вдалися до погроз і насильства. Хашокджі не підкорився їхнім вимогам, тож репортера
вбили. Прем'єр Великої Британії Тереза Мей оголосила про готовність умов виходу з ЄС на 95%. Однак не для всіх британців це радісна звістка. Близько сотні тисяч людей напередодні взяли участь у акції проти Брекзиту у Лондоні. Вимагали другого референдуму про вихід Великої Британії з ЄС. Завершили вихід ходу мітингом біля парламенту. Зі сцени виступили політики, активісти та місцеві знаменитості. Закликали до нового волевиявлення. Мовляв, 2 роки тому люди не розуміли, за що голосували, а зараз побачили, як через розриви з Брюсселем британці можуть багато втратити. Зараз є 2 варіанти розвитку подій: або погана угода з Брюсселем, або навіть гірше — виходи з ЄС без угоди. Це так далеко від того, що нам обіцяли 2 роки тому. Багато людей, які сьогодні присутні тут, розчаровані. Нам важливо знати, якими будуть результати переговорів із Брюсселем, і ми повинні мати можливість сказати, що думаємо з цього приводу. Сотні овець пройшли вулицями Мадрида. У такий незвичайний спосіб іспанці відзначають щорічне свято Туршаманцію – День перегону худоби. А також нагадують столичній адміністрації, що вівчарі мають не менше прав на мадридській вулиці, ніж власники автівок. Протягом 8 сторіч цією місциною пролягав шлях отар до пасовищ. Пізніше з'явилося місце, а маршрут опинився у самому його центрі. І хоча нині худобу тут вже більше не випасають, завдяки туршаманці про традицію досі пам'ятають. У Канаді закінчилася марихуана. Після набуття чинності закону про легалізацію наркотику канадці розкупили всі запаси завезеного канабісу за кілька днів. На вулицях вишукувалися довжелезні черги з охочих придбати зілля. Тих, кому його не вистачило, довелося заспокоювати поліції. Керівник програми з легалізації марихуани закликає жителів не засмучуватись. Незабаром постачання відновиться. Картини в техніці колажу художниця Ірина Вале створює надзвичайні шедеври з вирізок із радянських журналів. Її мета – поєднати в одне ціле колишнє й теперішнє. Як вирізаний світ оживає в руках майстрині. Далі в сюжеті. Це я переборчива в картинках, стараюсь одразу дивитися. Які теми мені цікаві. Художниця Ірина Вале створює картини за допомогою вирізок зі старих радянських журналів. У своїх роботах майстриня намагається знайти місце людини у світі, розкриває теми пам'яті, часу та взаєморозуміння поколінь. Тут такий прийом, що тут всього 2 елементи, але вони створюють вместе 3. В колажі важливі не самі елементи, а зв'язки. Тобто чоловік сам додумує, чому ці 2 картинки іменно тут знаходяться. Особливістю робіт Ірини є те, що вона створює одразу 10 колажів на одну тему. На таку добірку йде від 2 днів до тижня. Усе починається з пошуку журналів. Це переважно огоньок та вокруг світа. Потім найважливіше – потрібно обирати фон та контрастне зображення. Ну, якраз суть в тому, щоб сопоставляти несопоставиме. А якщо це можна побачити в реальності, то зачем таке взагалі робити? Тому, наприклад, от в моїх роботах є такі контрасти, як природа і здання, технології, тобто сучасні. Після склеювання деталей і оформлення робота готова. У цій сфері Ірина розвивається вже 2 роки. За цей час побувала з виставками своїх картин у Німеччині та Франції. Каже, таке мистецтво не для всіх. Ми живемо в світі технологій, коли ми просто кілометри контенту листаємо кожен день, і ми просто не зупиняємося, на картинках не дивимося, не розглядаємо. А тут все таке мелко, скрупульозно, що потрібно час, щоб вникнути. А щоб результат був унікальний, каже художниця, потрібно надихатися не тією сферою, в якій працюєш, а чимось кардинально іншим. Якщо я хочу зробити колажі, то я не дивлюся колажі, не вдохновляюся ними. Я просто читаю там журнали, хожу на виставки, дивлюся фільми, якісь візуальні образи. Тоді це вже якби первинний матеріал. Ірина не тільки сама створює колажі, а й інших навчає цього. Запевняє, навіть з одного матеріалу роботи в кожного виходять різні. Художниця мріє надалі працювати з більшим розміром зображення. Однак, оскільки журнали великого формату знайти складно, деталі планує домальовувати олією. Анастасія Старовойт, Анастасія Варваніна, Володимир Дєдов. Новини, телеканал Інтер. Такі найцікавіші новини на цю годину. Перші підсумки дня о 17:40 підіб'є моя колега Ольга Бондарчук. Я з вами прощаюсь. До завтра. Гарного дня.